Вітаю, я Тетяна Федорова. І сьогодні гість нашої студії – заступник генерального директора РЕС з капітального будівництва, начальник управління капітального будівництва Сергій Короєдов. Сергію Вікторовичу, доброго дня. Добрий день. Тема нашої зустрічі буде сьогодні стосуватися проєктів управління капітального будівництва. І з якими здобутками управління зустріло 24-й рік, тобто які об'єкти завершені, ну і готові до експлуатації. Дякую за питання. Так, нам є чим пишатись. Все ж таки ми ввели в експлуатацію один наш об'єкт. Це Довгобуд, один блок в комплексі НТЦ. Ми завершили і отримали сертифікат закінченого будівництва об'єкта. Зараз йдуть операції вводу основних засобів через бухгалтерію. Він досить важко нам давався, тому що ми намагалися не припиняти будівельні роботи навіть під час війни, і фактично вони не зупинялися. Так, нам хотілося б, щоб він був раніше зданий, але так як вийшло, ми вважаємо, це успішний проєкт. Це комплекс з таких трьох, як то кажуть, будівля одна, а призначення в неї три. Це майстерні, це архів РАЕС загальний і протекційне укриття. Ми вважаємо, що це успішний об'єкт, він досить гарний вийшов і недороговартісний давай. Це перший такий проєкт, яким можна пишатися. Ну і ми розпочали будівельні роботи в минулому році на градірнях 4-го блоку. На якому етапі ці роботи, ну і взагалі яка їх мета? Ми зараз знаходимося на етапі підготовки до другого етапу будівельних робіт. У нас ППР блока номер 4, який починається в березні. Якраз ми готуємося до виконання робіт по заміні водоловлюча на градірні номер 6. Тому що на 5-й градірні ми замінили водоловлювач в минулому році, в минулий ППР. Зараз він в нас, постачання виконане водоловлювача, зараз будівельники ведуть підготовчі роботи, збірку водоловлювача, підготовку інших там обладнання, трубопроводів і таке інше. Це досить цікавий проєкт, як з точки зору підвищення безпеки, тому що там на 4-му блоці водоловлювач вже пройшов, відслужив своє і треба було його замінювати. Так він цікавий з точки зору ефективності використання води на станції, і ми сподіваємося, що з економічної точки зору це досить ефективно і з коротким терміном окупності, так би мовити, цей проєкт. Тому що, по-перше, ми економимо воду, по-друге, більш ефективно працює сама градирня. Тобто є можливість підвищити потужність блока. І це початок. Це було зроблено на одній з градирень 4-го блоку. Зараз, під час ППР в 24-му році, ми продовжуємо цю роботу і будемо закінчувати. І напрацюємо одночас вже дані, як воно з точки зору цифр виглядає. Це дуже цікаво. І в нас попереду амбітні плани щодо градирень 3-го блоку. Також хотілося б почати проєктування, тому що ми вважаємо, що це перспективно для нашої станції не лише з точки зору діючих блоків, а й майбутніх. Продовжуючи те, що ви кажете, чи вже проведені якісь передпроєктні роботи, чи ще рано про це говорити? Я про 3-й блок. Звісно, вони проведені, передпроєктні роботи. Власне, досвід реалізації заходу по реконструкції блоку 4 багато нам дав.
ми побачили, як це може бути, як проєктувати, на що звертати увагу. І таким чином намагаємося поводитись, щоб, як то кажуть, не наробити такі, тих помилок, які, як завжди буває на пілотних, так би мовити, заходах. Тому у нас є досвід, і ми починаємо робити. Думаю, що завдання на проєктування розроблено. Це вже досить такий вагомий проробіток. Ви кажете, що навіть у війну продовжували роботи, маю на увазі перший проєкт, про який сьогодні ви говорили. Але все ж таки, чи вплинула війна на хід виконання робіт, можливо, інших робіт? Взагалі, як війна вплинула на роботу вашого підрозділу? Звісно, війна вплинула. Вона вплинула на кожного українця. Так. Нашим завданням було перше зробити якнайшвидше можливість використання за призначенням протиракетного укриття. Тому ми намагалися навіть в тимчасовому варіанті разом з нашими колегами з УПАГРА опрацьовувати такі питання, а що будемо робити, як буде повітряна тривога або ще щось і таке інше. У нас навіть, можу сказати, що були тимчасові інструкції для, з точки зору можливості використання навіть недобудованого об'єкта. Тому, наприклад, ми спрямували всі сили спочатку на завершення будівництва саме протиаційного укриття. Це таким чином, я відповідаю на ваше питання щодо, як вплинула війна. От таким чином вплинула. А по-друге, звісно, що є проблеми з точки зору будівельних організацій. Багато людей пішло на війну, зменшилась кількість працюючих на об'єкті. Все це впливало, але все ж таки не можна було зупинятися, тому що гірше за все, коли об'єкт покидається будівельниками, нами, і він приходить в непридатний стан. Потім досить довго і багато сил приходиться витрачати на те, щоб відновити все це. От таким чином. Тому ми намагалися продовжити роботу хоча б тими людьми, які були на об'єкті тоді. А що стосується впливу війни на роботу УКБ взагалом, звісно, це вплинуло на нашу роботу і взагалі на інвестиційну діяльність всієї нашої станції. Тому що зараз нам треба зосередитись на саме нагальних, першочергових проєктах. І поки відкласти те, що може ще трошки почекати. Наприклад, от у нас є такі об'єкти, ми дуже хотіли його вже починати продовжувати будівництво. Це довгобуд, так зване цищу, будівлі, яка недобудована давно, вже кілька десятків років, а між третім і четвертим блоком. Вона дуже потрібна станції, але все ж таки ми розуміємо, що вона може почекати. Зараз є нагальні проєкти, про які вже розповідав, і це саме на цьому ми зосереджуємось. Тому, звісно, війна впливає на інвестиційну діяльність нашої станції. Які перспективи будівництва нових об'єктів? Час все ж таки непростий зараз. Так, час непростий, ви праві, і може декому здається, що не треба думати про нові об'єкти. А на мій погляд, про нові об'єкти завжди треба думати. Не дивлячись на те, що війна йде і важко, і наче є більш нагальні проблеми, які потребують скорішого, якнайшвидшого вирішення. Але ми повинні думати про наше майбутнє, про післявоєнний устрій. Власне, для цього ми і воюємо. Щоб жити далі. Щоб жити далі і дивитися в майбутнє рівня України. Тож, енергоблок номер 5, чи реально це сьогодні? Розумієте, проблема, не проблема, а мабуть у багатьох є таке уявлення, що п'ятий блок – це лише бетон, обладнання і таке інше. Так, це все важливо, але це вже, так би мовити, другий етап. Власне, будівельні роботи. Не менше і
може бути складніше, мабуть, це вийти на цей етап. Тобто досить багато треба зробити з точки зору підготовки до будівництва. Можливо, ці роботи вони непомітні там, на загал, як то кажуть, але це досить складний і великий пласт роботи такої. Тому я вважаю, що зараз є можливості нам проводити таку роботу. І це дуже важливо. А як ми не будемо зараз це робити, потім нам прийдеться всерічно її виконувати по-любому. Ми всі розуміємо, що будівництво такого об'єкта, як енергоблок, це дуже складний, довготривалий процес і потребує максимальних сил і концентрації. Тому запитання в мене такого плану. Остання інформація, яка в нас є на сайті, це те, що згідно з дорожньою картою, яка була оновлена, це в нас на сайті в травні 2021 року. Кінцевий термін грудень 2030 року. Чи змінились? Чи є якісь дані взагалі? Які терміни виконання робіт будівництва 5-го блоку згідно з дорожньою картою? Я можу сказати вам, що взагалі-то нам треба актуалізувати дорожню карту, це по-перше. Тому що якщо ви подивитесь на цю дорожню карту, там є одна річ. В назві дорожньої карти є будівництво заміщуючого потужності, блок номер 5, заміщуючий. Тобто вся концепція блоку R5 будувалася на тому, що ми його, цю потужність, створюємо як заміщуючу для блоків 1-2. Зараз іде мова не про заміщуючий блок. Все ж таки досвід експлуатації першого, другого блоку показує, що рано списувати їх і можливо йти на продовження терміну експлуатації ще раз. Я думаю, що спеціалісти зможуть більш детально розповісти про таку роботу. Але якщо ми змінюємо концепцію і це не заміщуючий блок, то, звісно, нам треба актуалізувати карту, дорожню карту і водночас, можливо, внести корективи в наші ті роботи, які ми вже виконали, коли ми не знали, такої інформації не мали. Тому так, ми зараз якраз повинні актуалізувати дорожню карту. Перш за все, це перший, як так би мовити, такий вагомий, як то кажуть, вхідний даний. А по-друге, ми вже можемо базуватися зараз, як ми знаємо, на визначеній реакторній установці AP1000. Фірми Вестінгаус. Тоді, коли ми починали роботу з п'ятим блоком, ми розглядали кілька можливих варіантів реакторних установок, тому була проблема, які, власне, обирати для компанії, для України, наприклад. Тому зараз в нас є нові дані, і ми повинні їх впрацювати в цю дорожню карту. Що я маю на увазі, коли я говорю про актуалізацію дорожньої карти будівництва блоку R5. По-перше, я сказав, що ми змінюємо концепцію. Це вже буде не заміщуюча потужність, це по-перше. А по-друге, у нас вже є обрана реакторна установка AP1000 фірми Westinghouse. Отже, нам треба наші кроки, які ми прописували в попередній дорожній карті, відкоригувати і намітити те, що нам треба зараз займатися. Тобто нам вже не потрібно буде в дорожній карті, наприклад, приділяти увагу і виконувати роботи щодо вибору реакторної установки, а це я хочу сказати, що доволі багато часу займало в рамках проведення блоку R5. Це по-перше. По-друге, нам треба зараз провести аналіз використання води річки Стир з точки зору достатності її, з врахуванням того, що РПС не заміщуюча потужність. От саме такі роботи повинні бути виконані зараз, і ми вважаємо, що потрібно зараз продовжити їх. От що я маю на увазі, коли я кажу про актуалізацію дорожньої карти Р5. І, може, нас не повинно хвилювати те, що термін вводу Р5 дещо зміниться, як то кажуть, вправо, за 30-й рік піде. Тому що ми знаємо, що компанія зараз
дуже активну роботу проводить з провадження нових об'єктів на Хмельницькій станції, саме нових блоків. Тому ми підемо слідом за ними. Нічого страшного, але робити себе вже зараз починати, щоб ми були готові потім до виконання їх своєчасно. Я можу додати про те, що восени минулого року ми внесли пропозиції щодо внесення нашого блоку номер 5 в розвиток громади. Є там, вони до нас, до міська влада зверталась щодо пропозицій, щоб ми надали. Ми надали пропозиції щодо включення в план просторового розвитку громади Варажської блок номер 5, тому що ми знаємо, що можливо, нам потрібно буде виділяти додаткову землю під будівництво блоку, під будмайданчик, як буде це споруджуватися. Тому от вже практичні такі рухи станція зробила. Дякую вам, Сергію Вікторовичу, що приділили нам час, за цікаву розповідь, за корисну інформацію, якнайшвидшої нам перемоги, і нехай всі прагнення наші втілюються обов'язково в реальність. Дякую. Вам, шановні глядачі, нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був заступник генерального директора РЕС капітального будівництва, начальник управління капітального будівництва Сергій Короєдов. На все добре.